Вітаю, друзі, на каналі Одеса і Транспорт. Сьогодні ще раз з вами Олександр Вельмошко, і у мене для вас дуже чудові новини. Буквально сьогодні вранці ми говорили про те, що було примусово посаджено російський тактичний бомбардувальник Су-34, і поки ми записували вранці про це відеоролик, було посаджено таким самим чином ще два таких самих літаки. Що ж взагалі відбувається з російською авіацією? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, сьогодні вранці стало відомо про те, що вночі 29 лютого на східному напрямку було примусово посаджено, тобто збито, російський тактичний бомбардувальник Су-34, один з нових літаків цього типу. І буквально за пару годин після цього стало відомо, що близько 9 години ранку 29 лютого на Авдіївському та на Маріупольському напрямках на східній ділянці фронту загалом було збито ще два таких самих літаки Су-34. За словами командувача повітряних сил України Миколи Олещука, росіяни не засвоїли тих уроків, які їм дають українські авіатори та українські ППОшники. І тут ми зауважимо ще одну деталь. Я припускав сьогодні вранці, що на російську авіацію також розповсюдилася тактика м'ясних штурмів. Тобто російських пілотів на бомбардувальниках відправляють скидати каби, кориговані авіабомби з майже гарантованим результатом у вигляді збиття цього літака. І це припущення виявилося правдивим, тому що було збито ще два бомбардувальники Су-34. Таким чином, за лютий на даний момент збито загалом 13 російських літаків, серед них 10 бомбардувальників Су-34, 2 винищувачі Су-35 та 1 літак радіолокаційного дозору А-50У. А загалом російські втрати у авіації сягають 345 одиниць за 2 роки повномасштабного російського вторгнення до України. Я бажаю російським пілотам творити і діяти так само і збільшувати кількість збитих літаків. Стежимо далі. З вами був Олександр Вельмошко. До побачення. Слава Україні!